Восьмеро спеціалістів зі США, Австралії, Канади і Великобританії взяли двотижневу відпустку та приїхали до Дніпра поділитись досвідом з українськими колегами. Усі восьмеро іноземців – волонтери. Вперше я почув про це, коли Тоня зв'язалась зі мною. Вона розповіла мені про проект, і ми мали довгу дискусію про політичну ситуацію в Україні і про те, чому Україна потребує допомоги в протезуванні. І як тільки я почув про це, я сказав, що хочу бути частиною цього проекту. Раніше спортивного протезування в Україні не існувало. Наші спеціалісти знаються тільки на повсякденних протезах, а призначені для фізичних вправ можна купити лише за кордоном. Коштувати такі протези можуть до 20 тисяч американських доларів. Вони потребують постійного технічного обслуговування, на якому в Україні ніхто не знається. Саме тому у 2015 році стартував проект підтримки спортивного протезування. Курс навчання для українських фахівців триває 2 тижні. По-перше, спеціалісти, які беруть участь у навчанні, вони звідусіль, з Дніпра, їх є 5. І 15 також з інших, з усіх куточків України. Тих осіб з ампутаціями, які отримали нові протези, то дніпровських є 2. Інші – зі Львова, Харкова, Києва, Полтави та Сходу України. Забезпечили спортивними протезами 5 осіб з нижніми кінцівками і 8 осіб з верхніми кінцівками. З ампутаціями, так. І всього взагалі проект уже допоміг 20 особам з ампутаціями до цього ж. Цьогоріч втілити проект допоміг уряд Австралії. Він виділив грант у 60 тисяч австралійських доларів. Серед спортсменів, які отримали нові протези, є декілька бійців АТО. В березні 2016 року, майже 1,5 року тому, витягував групу поранених і під час прикриття підірвався на міні на протипіхотній біля Гнутова, це біля Маріуполя. Зневіра не поглинула Юрія. Попри втрату ноги, він став професійним легкоатлетом. Наразі з новим протезом готується до вересневих змагань у Торонто і жовтневого марафону в столиці Сполучених Штатів. А от десантник Владислав завдяки своїй хоробрості врятував 6 побратимів. Робили розвідку боєм міста Лисичанськ 19 липня 2014 року. От поранило командира перед містом, коли його завантажили в БТР, мали вивозити, закинули нам гранату. От терористи, я гранату викинути встиг, руку не встиг забрати. Наталя Морквич – іще одна учасниця проекту спортивного протезування. Мені було 15 років, це трапилось ДТП. Я їхала з другом на скутері, нам на великій швидкості виїхала машина. І, в принципі, якщо б вона мене відвезла в лікарню, ще були б шанси. Але, на жаль, я втратила дуже багато крові, тому вже боролись за життя, не за ногу. Наталя втратила ногу вище коліна, але наразі представляє Україну на Паралімпійських іграх у фехтуванні. Готується до чемпіонату світу в Італії. Дівчині зробили протез, що не згинається в коліні, адже вона давно не бігала. Треба призвичаїтись. Фехтування – це сидячий вид у нас, але, в принципі, біг мені однозначно не помішає, навпаки, допоможе якось більше тримати себе в формі. Джон Бетсдорф, технічний керівник проекту, 3 роки розвиває протезування в Україні. 40-річним досвідом ділиться не вперше. До цього він був волонтером на Гаїті, у Південній Америці, Туреччині та Литві. Ми маємо 4 засоби розвитку протезування. Перший полягає в тому, що ми залишаємо наші знання місцевим спеціалістам, і вони розвивають протезування. Крім того, ми тримаємо зв'язок по телефону та через Skype. І останній засіб – це один з наших волонтерів, який приїжджає до України кожні декілька місяців і допомагає. Проект протезування продовжить наступного року. Лишається сподіватись, що команда іноземних ентузіастів надихне і українську владу на добру справу. Юлія Красовська, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.